знову звучить ця сума 4 мільярда. Ну так це були загально планові кошти. Їх ніхто не виділяв, ці 4 мільярда. Їх ніхто не витрачав, ці 4 мільярда. Більш того, збудовано рівно стільки, скільки було профінансовано. І в тому обсязі, в якому було профінансовано. Було безліч перевірок з цього приводу. І порушення знайшли, здається мені, на один аж десь на менше 1 мільйона гривень, да, десь були порушення, десь комусь щось переплатили. І все. Далі, багато було закидів, ми чули на сторону уряду Яценюка, що він це вигадав, що це комусь треба, щоб потратити 4 мільярда. Грошима розпоряджається Державна прикордонна служба, вона є замовником всіх робіт. Більше ніж 200 кілометрів, згідно цього проєкту, все облаштовано. Ще раз вам хочу сказати, це не стіна. Якщо хтось хоче побачити там 10-метровий мур, він його не побачить. Добре. Це дуже складна система фортифікаційних комунікацій. Коли мали б бути наступні транші по цьому проєкту, почалось в парламенті повна дискредитація і шельмування уряду Яценюка, саме з фінансової точки зору. На сьогоднішній день ми знаємо, хто був замовниками цього. Ми знаємо, хто це фінансував. Пан Аніченко чітко сказав, що він виділив 15 мільйонів доларів на цей проєкт. Тоді почались заяви колишнього там голови Рахункової палати про 6 мільярдів, які ніхто не знайшов, почались інші заяви, і фактично цей процес був дискредитований, а дискредитований він був саме через агентів впливу з боку Росії, яким ця стіна не потрібна. Тому зараз його треба реанімувати терміново і терміново продовжити фінансування і будування. Гроші на це є. Ми забрали 1,5 мільярда у Януковича.